30 вересня Вікторія Пуцакова, яка мешкає за адресою вулиця Черкова, 49, дізнається, Дніпрогаз відключив їх від газопостачання через аварійну ситуацію. У мешканців сусіднього будинку за номером 43 стався витік газу. Причина проста – лопнув вентиль. Тож потрібно було лише перекрити газопостачання та замінити кран. Мешканці 45-го, 47-го та 49-го будинків, що на вулиці Черкова, бідкаються. Кран мешканці 43-го будинку встановили, однак не такий, як треба. До того ж, Дніпрогаз приїжджати відмовився, бо крім цього виявив кричущі порушення техніки безпеки, які можуть привести навіть до вибуху. Когда он утеплял дом, он зашил в белый кирпич и зашил в пенопласт, что нельзя делать по техническим условиям. Когда мы купили дом, у нас такая же была ситуация, все было плотно к дому, мы вызвали техников, обратились полностью к газовому хозяйству и сделали новый план, отведя трубу от дома и проведя общую трубу для людей дальше, чтобы дальше люди могли пользоваться. Однак 43-й будинок вирішив зробити свій проект, але при цьому відключитися від інших. Газове відомство відповіло, робіть окреме постачання для себе лише тоді, коли зробите відведення для інших. Та запропонувало варіанти – або надати їм доступ до труби, або відвести її від будинку на 10 сантиметрів, що дало б змогу вже через два дні відновити усім газопостачання. Та вони відмовились і завірили – знову самостійно розроблятимуть новий проект. Ну, якщо робити це все по документації правильно і по закону, як є в Украине, это займет не менее 3 месяцев, как нам говорили изначально в Горгазе. Тот вариант, который я озвучила ранее, что можно отвести в течение, от его дома на 10 сантиметров в сторону трубу, это бы заняло бы для нас максимум 2-3 дня. Он прекрасно понимает, что если он поступит так, людям проведут газ, ему очень долго будут это подключать. Мало того, может быть, я не должна это говорить, но эти люди, одна хозяйка этого дома, она заведующая детским садом. Человек, который с детьми, должен понимать, что тут еще живут дети. На что было сказано? Может, в сердцах, может быть, это было целенаправленно. Мне наплевать на ваших детей. Хотя эти дети были у нее тоже в детском саду. Таким чином вже близько місяця 3 будинки вимушені готувати їжу на старій електричній комфорці чи в мультиварці. Купувати електрочайники, бойлери та різні опалювальні пристрої, які при цьому не дуже й рятують. Стіни все одно сиріють і покриваються пліснявою. Діти сплять під 2 ковдрами. А дехто взагалі не знімає вдома вуличних чобіт. Як зимуватимуть та оплачуватимуть рахунки, навіть не уявляють. В початку, коли був один обогріватель, молодший говорить: «Мама, ми що, умремо від холоду?» Дети болеют. Более того, дети уже по второму кругу болеют. Накормить детей, грея или готовя на одной конфорке электроплиты, это просто нереально. Вот, то есть мы на сегодняшний день, мы не живем, мы выживаем. Извините, приготовление борща в нормальных условиях занимает на газовой плите максимум 2 часа, максимум. То на электроплите, которую я готова вам показать, на этой плите мы готовили 5 часов. Постраждалі звернулися за допомогою не лише до журналістів, а й до депутатів. Вірять, можливо, так вдасться знайти порозуміння із сусідами, які поки що проблемами 3 будинків взагалі не переймаються. Анастасія Фесюра, Олександр Височий, новини 9 каналу.